OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Хочуть підірвати людей у Білорусі, щоб та почала війну проти України. У головному управлінні розвідки повідомили про план російського ГРУ організувати теракти та вразити цивільних у місті Мозир. Мають намір підривати житлові будинки, школи та лікарні. Також планують артилерійський та ракетний обстріл Мозирського нафтопереробного заводу. Кремль упевнений, після такої провокації Лукашенко не матиме інших варіантів, аніж долучити свої війська до агресії проти України. Але поки що звуки вибухів чують колаборанти на тимчасово окупованих територіях. В Херсоні підірвали автівку Дмитра Савлученка, призначеного росіянами керівником управління молоді та спорту в міській окупаційній адміністрації. Савлученко загинув. Саме він разом з іншими херсонськими зрадниками ще у березні організовував так званий комітет порятунку за мир та порядок, члени якого потім почали співпрацювати з ворогом. Але державна зрада може бути небезпечною для здоров'я та життя колаборантів. І вже ніякий комітет порятунку їх не врятує. А російським військовим, вочевидь, зіпсують настрій нові американські хаймарси. Адже до 4 уже доправлених зі США ракетних систем додасться стільки ж вже до середини наступного місяця. Новий пакет допомоги вартістю 450 мільйонів доларів затвердили напередодні. Перше відео, на якому американські РСЗВ роблять неспокійну ніч ворогу. На Харківському напрямку підрозділ українських військ перебувають під постійним артилерійським вогнем з боку російських окупантів. В такий спосіб противник намагається перешкодити виходу Збройних сил України на державний кордон та в тил угрупування окупаційних військ Росії, які діє на Слов'янському напрямку. Ворог прагне утримувати захоплені містечка та села і цілить по вільних населених пунктах, на які у нього не вистачило ані сил, ані можливостей. Під вогнем знову Харків. Росія двома ракетами поцілила спорткомплекс «Політех». Спалахнуло на площі 200 квадратів. Будівля вигоріла. Знищений спортінвентар. Загиблих чи постраждалих немає. Фіксувались пуски з району Білгородської області. По характеру руйнувань і за уламками можна сказати, що це було ракети «Іскандер», які були випущені російськими військами. Ну, які можуть бути відчуття? Як рідний дім розрушили. Ми тут фактично жили на роботі. Я цей комплекс з групою преподавателей кафедры строил. Тяжело сейчас что-то говорить по этому поводу. Будем надеяться, что когда-то все закончится и комплекс восстановят. І здесь будуть займатися студенти, як і раніше. Не коментувати, щоби не зашкодити. Так у Міноборони відреагували на інформацію ЗМІ про вихід українських військ із Сєвєродонецька. Речник Міноборони зауважив, що місце дислокації підрозділів ЗСУ – це закриті дані. І попросив не піддавати ризикам оборонну операцію. Також підтвердив і жорстокі бої, що точаться на південному та південно-східному напрямках від міста. Вдень російські загарбники з гвинтокрилів вдарили по переправі у сусідньому Лисичанську. Міст зруйнований, доставку гуманітарних вантажів відклали. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Ворог завдає українській території постійної шкоди, але має очікувати на обов'язкову відплату. Напередодні Європейський Союз ухвалив історичне рішення і надав Україні офіційний статус кандидата у члени ЄС. Питання підтримки України буде одним із ключових і на самітах групи семи, який розпочнеться у Німеччині цих вихідних, і НАТО, що пройде в Іспанії наступного тижня. Більше про це поговоримо із моїм колегою Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру з Лондона. Богдане, вітаю. Отже, історичний для України саміт ЄС завершився сьогодні інтенсивним обговоренням іншої теми – ймовірності, що Європа залишиться без російського газу наступної зими. Чи готові до цього європейські лідери, Богдане, і чи не вплине це питання на підтримку України?
європейські лідери до можливого повного припинення подачі російського газу, напевне, все ж таки не готові. Але у них є багато часу. Нещодавно Європейський Союз ухвалив рекомендацію чи вимогу, згідно з якою у країнах Євросоюзу газосховища до зимового періоду повинні бути заповнені на принаймні 80% до листопада. Отже, зараз у європейців є ще час, у європейців є можливість підготуватися, але готуються вони також і до гіршого, тому що зараз близько 40% російського газу складають від загалу усього імпортованого природнього газу у країнах Євросоюзу. Це дуже велика частка, дуже швидко переорієнтуватися на інші джерела, наприклад, на зріджений газ з Близького Сходу чи газ навіть зі Сполучених Штатів, який мали би привозити танкерами. На це, очевидно, піде час. Європейці тим часом мають також дуже амбітні плани. Вони хочуть, наприклад, щоб не обов'язково ця криза призвела до повернення використання газу чи вугілля, наприклад, чи інших викопних джерел енергії. Сподіваються, що це, можливо, навіть буде поштовхом до швидшого переходу на новітні відновлювані джерела енергії. Але наразі, отже, готуються. Що стосується підтримки України? Очевидно, це буде впливати, але, знову ж таки, сьогодні був другий день саміту Євросоюзу, який, зокрема, обговорював питання можливих проблем з газом. Але не забуваємо, що в перший день цього ж саміту європейська перспектива України була підтримана фактично одностайно. Отже, наразі сумнівів щодо підтримки України ми у Європі не бачимо, окрім окремих не дуже гучних голосів. Богдане, вже завтра президент Байден якраз вирушає до Європи, де найперше візьме участь у саміті групи семи. Які головні очікування від цієї зустрічі і що буде в центрі обговорень? І знову ж таки лідери будуть обговорювати наслідки, значною мірою наслідки російської війни проти України. І якщо, скажімо, європейці обговорювали більше конкретно, що стосується їх, а саме газопостачання у Європу, на європейський континент, то міжнародні лідери країн групи семи будуть, зокрема, зосереджуватися на питанні харчової кризи, спричиненої фактично Росією, не лише блокадою українського збіжжя в Україні, але і також діями, власне, російського уряду з постачанням харчових продуктів з тієї країни. І саме на цьому наголошували сьогодні господарі цієї зустрічі у Німеччині. Це очільниця німецького міністерства закордонних справ, а також гість зі Сполучених Штатів. Тому що дуже важливо їм довести іншим країнам, що Москва фактично вводить оману світ, коли стверджує, що буцімто це міжнародні санкції призводять до проблем, наприклад, зі зростанням цін на харчі тощо. І ось, що сьогодні вони заявили. Ми чуємо глибоку стурбованість щодо харчової загрози. Три роки тому у світі було приблизно 100 мільйонів людей, харчування яких було під загрозою. Рік тому їх було вже 160 мільйонів. Тепер додаються ще 40 чи 50 мільйонів через російську агресивну війну проти України. Отже, поєднання ковіду, кліматичних змін, а тепер конфлікту створює ще більшу кризу з харчовою безпекою. Наше послання як групи семи дуже чітке. Ми не дозволимо російській агресивній війні занурити світ у голод. Ми діємо згуртовано. Як найпотужніші промислові країни світу, ми несемо особливу відповідальність. Хоча ми не спричинили цю кризу з голодом, яка погіршується через російську війну. Як партнери в групі семи, разом з міжнародними друзями, ми спільно спостерігаємо за тим, як Росія своєю цинічною зерновою війною навмисне спричиняє вибух цін на харчі, щоб дестабілізувати країни світу. Поки все говорить о том, що рішимость відказу від російського газу, вона очень-очень сильная. І, скорее всего, вот в седьмом пакете что-то будет, пусть не сразу отказываемся, ребята, вот там будет написано, а ну, как бы призыв к тому, что вот, ребята, разработайте каждая страна себе отдельную программу и докладывайте о ее исполнении Еврокомиссии.
Ну, то есть общий вывод такой, что в принципе от газа Европа может российского отказаться болезненно, но может. И это может быть в обозримые сроки. Да, у меня никакого сомнения в этом. Ну, потому что российская сторона, она пытается продавать историю про то, что ничего не будет, они все равно не смогут. И как бы такая зависимость высокая десятилетиями складывалась, и вдруг ни с того ни с сего. Нет, вот ничего у них не выйдет. То есть это ложный вывод. Не, ну началось уже давно. Вот когда были отключения, и когда был, ну, такой, ну, как бы военная кампания наступления на Европу, это газовый кризис предыдущей зимы, вот все говорили, а это вот там Россия нажимает, чтобы дали разрешение на Северный поток-2. Северный поток, да. Да нет, нет, ну была одна причина, наказать Украину, Россия, значит, требует. Второе, да, мы, кстати, дать разрешение, на Северный поток-2. Но главное, это было все равно, вот из-под воль, это была страшная угроза для России, для ее стратегии, для доктрины энергетической безопасности, где написано, что опора наша – это ископаемые виды топлива, а вот то, что делают там в Европе, это нарочно происки для того, чтобы вот унизить Россию, поставить ее на колени. Это вот они всю эту зеленую энергетику придумали и даже туда деньги вкладывают. Только для это наступление на нас, вот на Россию. А мы тут вот должны им показать, что без нас им никак не обойтись. Вот это вот было, ну, как бы, фон, на котором все остальное там творилось. Потому что вот это в 19-м году еще принятая доктрина энергетической безопасности, она не длинный документ, она прямо перед глазами у меня стоит. Да, вот все остальное, что там в Европах, в Америках и в Азиях делается, там передовые технологически развитые страны, это первое риски, потом угрозы и вызовы для России. Это не то, что давайте, ребят, с ними сотрудничать и построим в мире новую энергетику. Не-не-не-не-не. Вот мы тут как привыкли дырки сверлить в земле и паразитировать на природной ренте, на природных ресурсах. Вот мы так и дальше будем паразитировать. А ваши все технологии, там, экономики, построенные на знаниях и прочее, это не для нас, не для России. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.